Добрый день, читатели сайта «Кафе в Украине». Сегодня мы рады приветствовать солистку группы «Анука» Ната Жищенко. Здравствуйте, Ната. Рады вас видеть. Спасибо, что нашли время после Евровидения особенно. Доброго дня. Дякую за запрошення. Чекаю на ваши питания. Да, очень много вопросов интересных пришло. Ну, прежде всего, мы начнем с вашего трека, который не так давно вышел, «Всесвіт». Расскажите вообще, как работали, как долго работали над треком. Ну, также тут есть еще вопрос от Дарьи. Послушала вас «Всесвіт», получилась по-настоящему фирменная музыка. Вы вот так неспешно взяли, обогнали по музыкальной мысли в Украине всех. Как вам это удалось? Вот только главное, не заболейте звездной болезнью. Дякую. Зіркова хвороба – це взагалі така дуже серйозна хвороба, яку не помічаєш, напевно, тому що симптоми помітні не тобі, а оточуючим. Я про це думаю. Дякую за зауваження. Щодо треку, написали ми його, вірніше, я його написала ще в літаку в серпні 2016 року. І так вийшло, що коли я вдома не співала вже під акомпанемент, ну, народжувався якийсь текст, просто такий, ну, як типу абракадабра. І там була фраза про Deep Forest. І ну, я не знала, що там за два тижні я познайомлюся із Deep Forest, з групою, побуду на їх концерті, також за товаришою Зеріком Муке, який є ідеологом без зміни цього проєкту. До речі, це, окрім Daft Punk, єдиний французький музикант, який удостоєний премії Греммі. Це взагалі легенда мого дитинства, це перша моя аудіокасета, заїжджена, заслухана, яку я навіть зараз знаю всю на пам'ять. І ну, це така дійсно історія, коли збуваються мрії, і ну, ти навіть ще не встиг космосу цю мрію послати, але вона вже здійснилася. Це велике щастя, що він виявився дуже таким відкритим музикантом, дуже гарною людиною, настільки світлою. Для мене він як Гендальф, який він дуже схожий зовні і взагалі якийсь такий неземна людина, абсолютно без зіркової, до речі, хвороби, не дивлячись на те, який він мастодонт взагалі електроніки і етнофольктроніки, якщо так казати. І одразу народилася думка зробити щось разом, причому це скоріше не моя була пропозиція. Він був на нашому лайві, його дуже це так вразило. Він відчув, що, звісно, дуже багато, що саме від його музики прослуховується в нашій, тому що все ж це наслідування, воно є. І йому було дуже приємно, що от відчувалася така його, ну, його вклад, може, от в такому молодому колективі. Я думаю, що це завжди приємно. І вже коли він в другий раз приїжджав до Києва з своїм сольним концертом, ми зустрілися в студії у нас, обрали трек, який будемо робити. Від, ну, якраз він обрав саме цю пісню, в якій спочатку була фраза «Deep Forest». Тобто вона вийшла якоюсь такою пісня, ну, прогнозовано, можна сказати, як, не знаю, слово вилетіло. Ну, коротше, сама доля її от так передрікла, можна сказати. І ми записали цей трек разом, вже по інтернету листувалися, він додав свої фірмові звуки і семпли, які неможливо переплутати з іншим звучанням. І це було настільки умісно, і, ну, коротше, це велике щастя, що є можливість взагалі в світі спілкуватися з музикантами, творити разом і закривати якісь свої творчі, внутрішні мрії, гештальти і так далі. Ну, поки що ви записали тільки один трек, альбом не планується з Deep Forest? Ні, планувався лише один сингл. Я думаю, що не слід на цьому збільшувати увагу в акценти. Це така одноразова колаборація у вигляді цього синглу з альбому, який буде вже восени, і він буде вже без інших музикантів, окрім Євгена Філатова та мене, написаний. Можливо, будуть ще якісь там колаборації, але поки що ми так зупинилися на нашому стандартному складі. І на цьому все. Про Всесвіт. Тобто Дар'я пише, слушала ваш Всесвіт, не можу збавитися від відчуття, що слушаю ірландську музику. На ум приходить Шенейта Кона, дуже ваш тембр на нього похож. Вообще, чим ви вдохновляєтесь в створенні нової музики і яким він буде ваш новий альбом? Якраз почали про нього немного розказати. Альбом називається «Мозаїка». І як і зміст взагалі мозаїки, він буде дуже різним, як частини
уламків, які в результаті оформлюють єдиний сюжет, єдине ціле. Напевно, саме тому така назва, він буде дуже різним. І я не можу сказати, що Всесвіт – це одна з трьох альбомів. Це просто перший сингл вхідний, який, мені здається, такий є дуже добрим треком, тому що мені захотілося дійсно якоїсь доброї емоції. Можливо, вони зараз мене переповнюють, тому вони вилилися в таку неагресивну і якусь дуже лагідну тематику. На рахунок Шинету Конер дякую, я дуже її люблю, вважаю, що вона взагалі така дуже непроста артистка. Ну і, звісно, її головна пісня, вона і зараз залишається настільки крутою, що не скажеш, що там це 30 років тому написана, чи там 20 пісня. Ну, тобто це та музика, яка залишиться у віках. Альбом буде повністю англомовним? Ні, на цей раз це буде 50 на 50 українських пісень і англійських. Так, твій вопрос от Ірини. Получаєте ли ви отклики на свою музику із-за границі? Є ли у вас предложення на издание ваших дисків і предложення концерту? Например, новый альбом будет за границей выдавать? И тут трохи по-іншому треба. Є, звісно, фідбек із-за кордону, особливо після Євробачення, це безліч просто компліментів, питань, де можна там купити диски, вініли і так далі. І, звісно, у нас є гастрольні плани, які зараз, якщо можна подивитися наш розклад, то він більш взагалі європейський, ніж український, тому що більшість зараз наших концертів буде саме от європейським таким векторним шляхом. Щодо видавання, то у нас є свій лейбл «Відлік», і ми плануємо видавати на ньому для того, щоб українську музику показувати світові, а не запозичувати ресурси західних лейблів. Ну, тобто тут трохи інший шлях, і це свідомо під нас така ініціатива випускати у нас, показувати все світові. Поки що це відбувається, видається, і ми на цьому не зупиняємося. Звісно, я бачимо до величезний поштовх, але не треба розслаблятися і треба цю хвилю тримати. І робота кипить, дійсно, дуже важко навіть було час для вас знайти. Але все ж таки, я вибачаю за запізнення, але все ж таки я тут. Тобто підтримку альбому «Мозаїка» планується міжнародний тур і за кордоном, і в Україні, так? Концерти соль. Так, поки що ми до видання релізу просто встрілюємося з програмою, яка є, і трохи нового матеріалу також туди вкладаємо. Який буде вже тур в підтримку альбому, ми побачимо наступного року, тому що це буде лише в 2018 році саме тур в підтримку альбому. Спочатку, я думаю, все одно він буде українським. Але ми плануємо тур із Сполученими Штатами. Зараз ми їдемо в Австрію, в Угорщину, завтра ми їдемо в Румунію, також в Канаду нарешті, в Німеччину, в Голландію знову. Тобто це все одно фестивальні і концертні такі події, які не приурочені якомусь певному там виданню альбому, тому що нас там ще не настільки там добре знають, щоб спеціально для презентації альбому запрошувати. Ми просто показуємо свою програму. Так, вопрос от Наты. Вас не расстраивает, что ваша музыка непонятна достаточно большому количеству людей в этой стране? Но те, кто любит, например, смотреть комедию «Тупой еще тупее», или вы изначально задумывали «А ну-ка» как элитный проект? Дуже таке питання біполярне, я б сказала. Я не думаю, що «Тупой еще тупее» найгірша, по-перше, комедія світу. Я думаю, що російські телемувіки, які йдуть в кіно, набагато гірше. Це по-перше. По-друге, між елітною музикою і незрозумілою є велика різниця. А по-третє, мене радує, що величезна кількість людей все ж таки розуміють. І я думаю, що це головний бонус. Я ніколи в житті не орієнтувалася на масовість. І все одно мені здається, що «Онука» за моїми очікуваннями, навіть найглибиннішими, вже перегнала те, що я планувала собі разів там 10-20. Все ж таки увага збільшилась після Євробачення. Як вам взагалі такий дуже великий інтерес публіки? Наприклад, тих людей, які вас ніколи не слухали, почали ходити на ваші концерти? Це дійсно велике щастя, що так відбулося. Я дуже скептично ставилася і ставлюся до цього конкурсу.
Мені здається, що це взагалі музикальний конкурс, і скільки разів нас запрошували брати участь у цих відбіркових турах, я кожного разу казала ні, і це ні продовжує бути, і це категоричне моє рішення, тому що я всі свої конкурси вже відіграла в дитинстві, і я не вважаю себе вокалісткою, яка може достойно представити Україну, як саме от на конкурсі пісенному, тому що Джамала підняла величезну планку, я не думаю, що хтось може взагалі у нас її переспівати. Я не відчуваю своїх сил репрезентувати країну. Це велика відповідальність, і мені не хочеться цього. І мені здавалося, що взагалі Євробачення – це абсолютно не наша аудиторія. Але все одно Євробачення якось мене знайшло абсолютно несподіваним ракурсом. Коли в нас був в грудні концерт з Наоні, з Національним академічним оркестром народних інструментів України, дівчата, які Києві, команда роблять Євробачення, запросили режисера, який на той час був головним режисером Євробачення, на цей концерт. Він побачив наш виступ і сказав, що це має бути в фіналі, тому що вони хотіли, щоб вперше в Україні не гість, який будь-який взагалі зірковий презентував свій мегамікс або трек в інтервал акті, тобто коли підраховуються голоси в фіналі. А вони хотіли показати саме Україну, але от таку, як нібито всі знають, з віночками, з інструментами, але настільки в несподіваному ракурсі, щоб всі просто були здивовані. І от коли в ньому була така думка, він просто прийшов на наш концерт з Наоні і побачив, що це і є, нічого вигадувати не потрібно. Нам зателефонували, ми дуже скептично, якщо чесно, ставилися, і до останнього навіть не вірили, що це все втілиться, тому що це дуже дивно зіграти таку програму. Мені здавалося, що до останнього щось переміниться, зміниться, навіть ніде не анонсували цю подію. І так вийшло, що ми просто зробили такий 7-хвилинний мегамікс із 3 треків, і все відбулося. Я дуже здивована тим, що так все відбулося, що це зайшло людям, що настільки бурхлива реакція. Мені здається, що до цього, звісно, долучилося ще той факт, що не показали це в ефірі трансляції. Я думаю, що це збільшило ще перегляд набагато. По-моєму, за добу біля 2 мільйонів подивилися на нашому каналі. Це величезна цифра. Це все відбилося, звісно, на просуванні в Європі. Ми потрапили до чартів в Німеччині, в Голландії, в UK, на першому місці в електроніці. Мені здається, що це величезна перемога, хоч це ненадовго відбулося, але я здивована була, якщо чесно, що та аудиторія, яка взагалі покупає електроніку в iTunes, наприклад, дивиться Євробачення, все ж таки телевізор виходить, телевізійний, я маю на увазі, проєкт і формат все ж таки ще існує, на щось впливає. Це дійсно, мою думку, трохи розвернуло в цьому ракурсі, але чомусь у людей в головах дійсно Євробачення – це якийсь клин. У мене немає такого. Це поштовх. Я дуже вдячна всій команді технічній, і нашій команді, і музикантам, і Джамалі за те, що привезла Євробачення до України, і взагалі за сміливість всім організаторам, які просто такий трек, як «Відлік», змогли пропустити. Для мене це абсурд, який просто оточує мене. І це метод дії від супротивного, коли взагалі цей трек ми написали і поставили вперше нашій команді, всі просто такі, а що це вже фінальний варіант? Якби знала, що цей трек реально ми зіграємо на Євробаченні і так змінить нашу долю, треба завжди слухати інтуїцію свою. І я думаю, що якби ми брали участь просто як конкурсанти, абсолютно не було б такої реакції. Тому що, по-перше, виступ з оркестром, звісно, це величезний бонус. І найприємніше – це те, що це не спеціально написана для Євробачення музика або спеціальна колаборація саме з оркестром. Це і є наша така розширена програма, просто яка була взята і перенесена в ці 6 або 7 хвилин і показана світу. І це величезний, звісно, шанс і подарунок долі, я думаю, тому що там платформа з 250 тисячами мільйонами,
я не знаю, скільки, 250 мільйонів ну, аудиторія Євробачення. Я думаю, що це, звісно, такий шот, ну, який в житті, можливо, навіть більше і не повториться, але ну, ніколи не кажи ніколи. Так. Ну, а завдяки вам ми виглядали дуже-дуже сучасно. Достойно. Так. Ну, тому що, ну, я розумію, так, Шароварщина – це наш конюк. Ну, а це було якраз от синтез сучасного і українського. Це дійсно було дуже к місту. Так що вам спасибо. Дякую. А, до речі, знову не буде якась нова концертна програма? Я думаю, дуже чекають саме. Я думаю, обов'язково. Концерт? Обов'язково. Я думаю, що або наприкінці цього року, або вже якщо з матеріалом з нового альбому, то навесні 2018-го. До речі, думаю, питання, яке я вам дуже багато разів задавав, стосовно гонорару. Ви вже змогли його віддати повністю? Дуже ця тема піднімалася дуже часто в пресі. Так, до речі, да, все закрили. І по костюмах закрили, і з оркестром, по-моєму, закрили. Тому все вже закрито. Фінальна крапка поставлена. Чудово, следующий вопрос. Вопрос от Елен. Наташа, как вы относитесь к тому, что сегодня в Украине хотят на порядок сократить количество музыкальных школ? Ого, я перший раз про це чую. Я думаю, ну, активно що... закривають останнім часом за фінансування. Я думаю, що це злочин. Це взагалі жахливо, це просто злочин. По-іншому не можу сказати. Хай краще МАФи закриють. Ну, це жахливо. Я думаю, що це неможливо взагалі. Ну, діти, які навчаються в музичній школі, вони взагалі інші. Навіть якщо вони не стають музикантами. Тому що взагалі доторк до музики, до гармонії – це якась певна терапія. Ну і звісно, не у всіх там класні згадки про музичну школу, бо дуже часто не та гармонія, не та, ну, реально, дуже часто від викладача все залежить, і викладач просто відбиває взагалі до музики будь-який потяг і, ну, на наступний. Але все одно навіть спів в хорі, там, якась основа теорії музики, сольфеджіо, це абсолютно задіяні інші ну, частини мозку, які відповідають за там творчість, за, ну, я не біолог, я не знаю, як правильно сказати, але це точно от той момент, коли мозок працює по-іншому, фантазія працює, працює якісь там, я не знаю, мислення, яке в школі взагалі не торкається, мені здається. І навіть якщо більшість з них не стають професійними музикантами, це просто прекрасний шлях розвинути душу дитини, людини по-іншому. Також є, ну, в певні епохи музичні дати можливість поринути. Мені здається, що це взагалі в загальноосвітній школі мав бути урок музики, але не такий дебільний, як був в радянській школі, що це просто було, ну, це шах, це не музика, це просто був, ну, реально оргія, ну, от в моєму класі. Я думаю, що це злочин, що це неправильно, абсолютно. Можливо, вам краще відкрити свою музичну школу? Ти бачила у вас інше бачення стосовно цього? Я думаю, що слід займатися всім тим, що підписано, в чому ти вмієш. Я спробувала викладати і зрозуміла, що це абсолютно не моє, це досить складно, це треба мати нереальне терпіння. В мене абсолютно його, як виявилося, немає. І навіть коли учні мої, ну, там, розумні люди мого віку, і я там 10-й раз повторюю, там, мені здається, дуже прості речі, а вони просто не виходять, я вже починаю, ну, там, реально нервувати, розумію, що просто на це потрібен час. І от я в черговий раз зрозуміла, що наскільки взагалі професія викладача, особливо викладача музики, коли там в 6 років ти ставиш дитині руку, це настільки важко, складно, треба ще ж тупість якусь, ну, терпіти. Дуже ж часто, ну, не всі учні здібні, ну, і це ти потихеньку просто вкладаєш, і вже потім такий результат, там, мінімальний, там, за рік, наприклад. Ну, я просто захоплююся зараз в черговий раз своєю мамою, яка є вчителем з фортепіано і все життя пропрацювала в музичній школі. В неї дуже багато переможців зараз на національних конкурсах, звичайній музичній школі, ніякій там не гімназії, не в 10-річці. Але коли ти побув в цій шкурі викладача хоча б деякий час, я розумію, що це просто титанічна справа. І вчителі – це, ну, такий перший конект зі світом. Частіше навіть важливіший або такий же самий важливий, як і спілкування з батьками.
А мама вчила вас грати на фортепіано? Ні, я займалася, ну, спочатку, коли я була малою, то так, але потім займалася в музичній школі вже у іншого викладача. Тобто з мамою контакт не пішов? На фортепіано не виходило абсолютно, тому що це кожен раз були сльози. Але коли ми займалися на сопілці і вокалом, то з нею все було нормально. Тобто мені здається, що просто фортепіано глобально не мій інструмент. Ні, ну чому ви так кажете? Ви ж... Це ваш імідж навіть зараз, ігра на фортепіано. Тому чому так? Ні, ну ви мультиартистка, фанатик тільки по-другому. Следующий вопрос. В недавнем интервью вы рассказывали, что много работаете над собой. В чем это заключается? Иногда создается впечатление, что вы с собой постоянно недовольны. Это правда? И просто вы не создаете впечатление недолюбленной в детстве девочки и при этом еще ругаете себя? В мене с батьками было все дуже добре, потому что, ну, взагалі, я в дуже такій затишній атмосфері. Виховувалась, мене ніколи там не лаяли, тому що, ну, в принципі, не було таких там приводів, окрім підліткового віку, коли повністю там я змінилася. Але дійсно я була, ну, кохана дитина, в якій було дуже багато уваги. Мама зі мною займалася і музикою, і просвітницькою якоюсь діяльністю, і в театр ми ходили постійно. Я дуже багато знала от в порівнянні з своїми ровесниками. Але, ну, в підлітковому віці я дуже змінилася кардинально взагалі. Стала такою досить депресивною персоною. Я так зараз розумію, що це, ну, напевно, батька пішло, але, ну, я не впевнена. І, ну, в мене дійсно, ну, як кажуть, понижена самооцінка, але, не знаю, я з цим не дуже згодна. Я самовдосконалююся і працюю над собою. По-перше, я почала займатися спортом, і це було аж в 25 років вперше. Це було для мене взагалі неможливо, тому що я взагалі все дитинство хворіла і ніколи не ходила на фізкультуру, ні в школі, ні в університеті. Абсолютно була, ну, просто не спортивна дитина, яка ніколи не ходила навіть на танці. Ну, лише в мене там хор, музика, флейта, скрипка, сопілка. І абсолютно ніякого спорту, ну, тому що в мене такий був стан здоров'я, не дозволяв займатися спортом. А от 25 років я вже вирішила, що треба щось міняти. І дійсно, от зараз я можу сказати, що спортивна особа. І це настільки прикольно в 25 років змінювати про себе якісь такі думки. Тому що мені здавалося, що я там до смерті вже буду там не спортивною хлюпіком. Ну, по-іншому не скажеш. Зараз я дійсно там займаюся з тренером. І в мене є там певні успіхи. Мене це дуже радує. Ну, але це така фізична, ну, антропогенна, можна сказати, компонента. А щодо самовдосконалення, я продовжую вивчати англійську мову більш поглиблено, хоча я, в принципі, непогано знаю, але, ну, тобто, більш так глибинно, дійсно. Я, якщо дивлюся кіно або там серіали, якщо в мене є час, я це роблю лише там англійською мовою, наприклад. Не дозволяю собі дивитися там просто для задоволення якесь кіно, тому що намагаюся по списку своєму йти того кіно, що вплинуло на світову історію. Також я, ну, головне моє досягнення – це, звісно, перемога над депресією, і це величезна робота. Думаю, що ці люди, які мали такі симптоми, знають, наскільки це важко, наскільки це щоденна праця над собою, величезна бажання і, ну, просто титанічний труд. По-іншому не скажеш, це набагато більше для мене досягнення, ніж онука. От якщо порівнювати, ну, як трудоємкість цього процесу. Займаюся вокалом, займаюся також зараз знову на спілці, хочу поглибити трохи там свої навички. Хочу навчитися грати на тилинці, на термінбоксі. Ну, коротше, планів дуже багато, просто треба трохи вивільнити для цього час, якого зараз немає. Але все одно це все є в моєму плані, в моєму щоденнику, без якого, ну, я жити вже точно не можу. І в мене є плани на день, на тиждень, на місяць, на рік. І отак от я, ну, живу. І це єдина для мене схема, ну, зараз от існувати. До речі, а таке планування, то з дитинства, чи ви це завжди дуже розпитували? Це
десь років також 27, напевно, з'явилося. І, в принципі, ну, я зрозуміла, що це, напевно, мій головний дар організовувати свій таймінг. І таймінг тих, хто навкруги, щоб все встигати. І це, ну, мені подобається, це в мене виходить. І, напевно, це найбільший зараз мій талант. Ну, як би дивно це не звучало. А в одному інтерв'ю ви говорили, що дуже емоційно реагуєте на критику, що коли ви читаєте якісь певні коментарі, ви починаєте над собою працювати. Зараз у вас так відбувається? Не те, що дуже емоційно. Я просто уважно до цього ставлюся. Я відкидаю, звісно, хейтерство. Інколи мене це дійсно чіпляє. Ну, я жива людина, мене чіпляють якісь там, ну, хтось там нещодавно сказав, що в мене жирне підборіддя, я реально місяць про це думаю. Це смішно, але це є правда. І що? Тепер у мене ще один момент, про який я думаю. Ну, це все жарти, але якщо це якісь коментарі, котрі дійсно там знаходять в мені якісь там відлуння, там про виконання, про там аранжування, про там про вигляд, про жести, ну, з якими я десь в глибині схожа, або просто я дійсно з цим згодна, то я, звісно, на це звертаю увагу і ніколи там не ображаюся, тому що вважаю, що критика має бути, коли людина не сприймає критику, це дуже великий мінус для творчої людини, величезний просто. Ви ж розумієте, що це агульна критика, тобто таке просто злословія, воно ж супроводжує кожного ізвісного чоловіка. Хейтерство і конструктивна критика – це два різних полюси критики. Ну, це просто викид гімна, а інше – це просто ради від деяких людей, особливо, що це там музиканти. Ну, хоча краще взагалі критика від не музикантів, тому що мені здається, вона більш об'єктивна. Просто критика. Да, ведь просто кажется, ты сейчас владеете очень хорошо и критиковать вас не знаю, что можно. Нет предела совершенству. Держитесь. Вступили на тяжелую стезю, конечно. Вопрос от Тани. Что в жизни больше всего радует, а что раздражает? Дуже радують собаки. Я от розумію, що це єдина така піддушина, я не знаю, таке слово українською чи ні, моя особиста собака, яку я дуже люблю, і просто всі собаки, яких я зустрічаю. Нещодавно був випадок, взагалі у нас такий був складний, ми в Маріуполі виступали цієї суботи. І нам потрібно було потрапити до Львова. І ми одразу після концерту бусом доїхали до Запоріжжя, з Запоріжжя літаком до Києва, з Києва ще одним бусом до Львова. І в цей час там просто зустріли на заправці собаку. І вона настільки класна. Цей песик, йому там 2 місяці, але я вже, звісно, хотіла його забрати, але сказала, що в ньому вже там родина, за ним реально класно стежить, в ньому там нашийник від кліщів, я все там перевірила, він ситий. Ну, взагалі, настільки класна собака, я з ним сфотографувалася, я 2 дні не можу його забути, тому що він просто надзвичайний. Взагалі всіх собак люблю, але саме ця собака якась була просто... нереально, це точно якась людина або дитина з колишнього життя. І я коли допомагаю притулкам і взагалі, думаю, що це єдине, що в світі має сенс, і це не можна викрутити, перевернути. Завжди тварини потребують допомоги, і це не політичний момент, це не якийсь там корупційний момент. Їм потрібна допомога, і вони нічого не зробили поганого в цьому житті. І я мрію заробити гроші і збудувати якийсь класний притулок, в якому буде дуже класно собакам, і вони там будуть реально щасливі. Буду всіх ходити і гладити. Це буде реально велике щастя. А що дратує? Дратують соціальні мережі дуже сильно. Дратує невихованість. Невіжество, якого дуже багато, дратує нещирість і багато чого дратує, звісно. Дратує збирати речі в тур, треба, це те, що я більше за все ненавиджу.
взагалі. Ви їх не розбираєте. Ну і от зараз так і виходить, в принципі, вже схема там.